Минулого тижня світова українська громада відзначувала трагедію штучно створеного Голодомору в Україні в 32-му і 33-му роках. Українці по цілому світі вшановували пам'ять невинних жертв Голодомору по цілій Україні та по різних містах поселення в численних країнах світу. Домашня жили, спала без корми. Запрацювали день і ніч пілати, і день і ніч вівтар журби вгорів. Це остання хлібина, остання, очі горем на дітях чують. Батько і діти не їли зрання, це остання хлібина, остання, після неї холодна смерть. Ми впевнені, Україна пам'ятає. Тож давайте разом звернемося до нашої історії і вийдемо після цього духовно чистішими. І мудріше. Нехай у мільйонах маленьких вогників згорить страшний спадок Голодомору. Закрили Україні очі і душу міцно зав'язали, сліпу пустили старцювати. То був такий державний злочин. Стригнулась навіть мертва капа, мерцями всипалося поле, ні хрестика, ні могили. То був такий навмисний голод. Наш найсвятіший обов'язок сьогодні – зберегти пам'ять про всіх невинно закатованих під більшовицькою владою. Цього року, 27 листопада, у суботу, тобто сьогодні, о 16-й годині, долучіться разом з вашими батьками, діти, до акції «Запали свічку», щоб довести усьому світові, що ми пам'ятаємо, та не маємо права забувати всіх несправедливо загиблих у роки Голодомору 1932-33 років. Святина одежа, а поруч хрести, це пам'ять.